Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас. А для нього назавжди залишиться сьогоденням. Життя Тараса Григоровича Шевченка, революціонера-демократа, поета і художника. Яка це глибока, невичерпна тема для сучасного майстра пензля. Хвилює вона і луганських художників. Для Ігоря Паніча найголовніше передати справжні людяні риси в образі безсмертного співця народної душі. Петро Бондаренко закінчить до шевченківських днів нову картину. Народноумілець Олексій Язловський весь свій хист і натхнення вкладає у твори, присвячені великому Кобзарю. Скульптор Олександр Редькін працює разом з Петром Козієвим. Пристрасним борцем за волю постає Шевченко в їх творі. З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в 20-му сторіччі.